виробництво і збут наркотиків. В Запоріжжі зловмисники на чолі з кримінальним авторитетом на прізвисько Григора у приватному будинку одного з членів угрупування облаштували нарколабораторію, де виготовляли амфетамін, метамфетамін і вирощували марихуану. Готовий товар реалізовувався на території регіону через мережу дилерів. Щомісячний прибуток становив майже 1,5 мільйона гривень. Правоохоронці затримали 3 активних членів угрупування. В ході 16 одночасних обшуків за місцями проживання наркоторговців вилучено понад 250 грамів психотропів, майже 5 кілограмів коноплі, а також обладнання для виготовлення та фасування наркотиків, чорнові записи з даними про клієнтів та постачальників, вогнепальну та холодну зброю. За цінами чорного ринку вартість вилученого товару становить близько 1 мільйон гривень.